у нас целых два докладчика. Встречаем. Всем привет. Ще, напевно, дві хвилинки чекаємо тих, хто там у нас за дверима лишився. А, закрили, чудово. Не чекаємо. Мене звуть Сергій. Бахдан. Да. При тому, що ми працюємо, в презентації написано, що ми працюємо в різних компаніях, але працюємо зараз над одним проєктом. Я в двох словах розкажу, що це за проєкт і чому взагалі така тема. Проєкт цікава історія, як він взагалі попав, і я в нього попав, і він до нас попав. І проєкт це e-government. Хто працював взагалі з сферою e-government, розуміє, в чому тут нюанси і яка суттєва відмінність між commerce і e-government. А це ще e-government абсолютно не український. І це ще e-government абсолютно інший менталітет, інші правила, інші закони, які багато коли нам не зрозумілі. Відповідно, наш проєкт – це ціла купа команд з різних країн. Частина з тих команд навіть, як це дивно, не говорить відомими нам мовами. Я маю на увазі не Ruby, а звичайно, да, ні англійською, ні там російською, українською. У людей немає, тому приходиться з ними комунікувати. А моя задача якраз комунікувати всі ці команди разом. Доклад наш, ну, про Rabbit, ви приблизно розумієте, про що це мова. Це йде мова, знову ж таки, монолітом мікросервіси. Зараз я спробую. Мені кажеться, он у вас... Поміняйтесь містами. Чекай. Точно є скрин. Ну, буквально хвилину назад воно все працювало. Це так само, як на продакшені, так. І це ми ще додемо, не дійшли. І це ми ще не дійшли додемо, так. Можливо, я можу... Є проблема. Хайт клікер? Це так завжди. Ну, поки проблема у нас, зараз поки ми батарейку міняємо. Хайт клікер. Стартували ми цей проєкт приблизно 2 роки назад. Проєкт, як я вже казав, сфери e-government працює з дуже багатьма різними реєстрами. Ці реєстри абсолютно незрозумілі для нас ні з точки зору, що вони роблять, які дані там знаходяться. Вони видають інформацію в абсолютно дивних, неочікуваних, недокументованих форматах. І ось все це так починалося. І починалося все це, звичайно, на моноліті. Історія взагалі трошки складніша, я не буду зараз про це говорити. І ми стартували все це на моноліті. Перших місяця два все йшло просто чудово, замовник був щасливий, тому що попередній вендор взагалі нічого не міг показати. Ми швиденько все це почали нарощувати функціонал, працювали. Але потім стало зрозуміло, що команда у нас наша невеличка, її треба розширювати, і вона почала рости. Зараз команда, яка працює над проєктом лише у нас в харківському офісі, вона налічує вже 16 людей, це плюс, дякую, плюс, як я вже казав, команди з інших країн. Традиційний слайд, традиційна тема. Багато, напевно, вас вже слухало про мікросервіси, про моноліти. І, напевно, кожного з вас виникло щось таке, що знов ми спробуємо цю тему пробігтися дуже швидко, але все-таки трошки-то пробіжимося. Що ми вперлися достатньо швидко, це було за кілька місяців після того, як ми почали працювати, ми вперлися в те, що код нарощувався таким шаленим темпом і таким бізнес-задачі мінялися настільки швидко, що наш моноліт розростався навіть швидше, ніж ми встигали його не те, що писати, а читати, що там написано взагалі. Дуже швидко ми вперлися в проблеми того, що замовник не може зрозуміти, чому у нас так багато таких великих все аплікейшн стає і так далі, і так далі. І, ну, власне, перше нормальне рішення, яке прийшло нам в голову, це почати думати в сторону мікросервісів. Тому що розібратися вже навіть самим нам через кілька місяців з тим, що там відбувалось, ще раз, e-government, немає ТЗ, немає ніяких вимог, вони міняються ще впродовж спринта. Не те, що там на спринт-планінгу, да? Впродовж спринта все може помінятися. І взагалі історія, яку ми зараз робимо, вона повністю перекроїлася впродовж спринта. І документації, звичайно, теж в такому нормальному вигляді немає. Тобто все міняється значно швидше, ніж навіть в традиційному скрамі. Але при всьому при тому, я вам можу сказати завжди, от усі абсолютно проєкти треба стартувати з моноліта. Тому що от ті всі бенефіти, які в моноліта, вони круті.
особливо в рельсах. Да? Тобто на рельсах починати працювати, коли клієнт хоче швидкого результату, це ну, однозначно, немає варіантів, немає нормальних альтернатив. Я в своїй практиці пробував стартувати новий проєкт на мікросервісах і потім швидко від цього відмовився. Одразу спочатку моноліт, MVP, потім рухаємося далі. Далі у нас треба все-таки спрацювати в парі. Да. Мене позвали от на таке. Это было прикольно. Ожидания были такие, как будто у нас все хорошо, все красиво. Реальность оказалась немного грустной. Бизнес-процессы были разнесены настолько сильно, что они были сложны. Один бизнес-процесс мог растянуться. Он начинался где-то в контроллере, заканчивался где-то в модели, потом он шел опять в контроллер, а потом он что-то записывал в базу данных. И это было очень непонятно. Помимо того, что надо было поддерживать это все, надо было разобраться и написать новый функционал. Поэтому встал вопрос, что же с этим делать? Ну, как я уже сказал, да, робити з цим достатньо все щось просто. Ми почали рухатися в сторону того, що новий функціонал просто почали виділяти в нові мікросервіси. Кожен новий функціонал, кожна нова фіча – це новий мікросервіс. Так, це вимагало трошки додатковий час, це нас трошки почало затримувати в швидкості доставки фіч. Але, тим не менше, абсолютно всі нові фічі ми почали робити окремими мікросервісами. Більш того, ми почали потихенечку, помаленечку розрізати наш моноліт. Тобто ті функції, які реально гальмували, які буксували нас в роботі, ми почали вивозити з моноліта в мікросервіси. І ну, начебто все почало ставати значно краще. Але... Да, пока не смотришь на это сверху, все было прикольно. Получали новую фичу, мы ее делали очень быстро. Задачу сделать было очень просто. Но как только ты сталкиваешься с тем, что все фичи должны взаимодействовать между собой, все микросервисы тоже, то в это все можно было запутаться. Есть третьесторонняя API, есть еще остатки монолитов, которым это все коммуницирует, и фичи должны общаться между собой. Это было очень сложно. И мы думали куда-то, в какое-то направление, и... Вау. И мы решили перейти к... Сейчас. Начать с нуля. Итак, у нас появляется что-то, и это что-то... Ну, вы знаете, кто это, да, и знаете, что он никаких сюрпризов не объявляет. Он очевидные, очевидные речи говорит, просто дуже красиво и пафосно. Ну, власне, ми так само приблизно і робимо. Ми вирішили перейти до такої штуки, як RabbitMQ. І навіть не спробуйте питати, як саме так ми ризикнули, чи чому ми це зробили. У мене немає відповіді на це, тому що ми працювали в режимі цейкноту. У нас, ще раз кажу, замовник вимагав дуже багато нових фіч. У нас все йшло таким шаленим темпом, що ну реально було складно. Не дуже сильно розбираючись, що ж там... Кавка, Ребі, да, там, чи ще щось. А, ну, є говермент, ще раз. Нічогісінько клаудівського. Все self-hosted. Нічого не можна брати в клаудах, і замовник категоричен, ну, зрозуміло чому. Думаю, знову ж таки, всім, хто хоч трошечки цікавився сервіс-басом, да, зрозумілі переваги, зрозумілі недоліки, да. Те, що ми намагалися отримати, ми отримали дуже швидко. Ми спростили цю комунікацію, ми той клубок, який був виданий на слайді, ми його почали розплутувати. У нас стало хоч трошечки зрозуміліше, що де відбувається. І ще не забуваємо, повторюся, у нас є AZ Team, так звані, тобто команди, які працюють не у нас, команди, які працюють паралельно з нами, працюють над паралельними фічами. І все це розвивається дуже швидко. Весь цей процес, ось ми до Ребіта прийшли десь приблизно за 6 місяців. За 6 місяців система вже розвивалася в темпі, якраз от виходила в продакшн. Ребіт був за кілька тижнів до першого виходу в продакшн. Що стосується Ребіта? У нього є прикольні фічі, у нього є багато всяких документацій, у нього є багато на Stack Overflow кейсів, як його правильно їсти, готувати і їсти. І його, якщо хтось стикався з його роботою, у нього є два основних компоненти. Один компонент – це Exchanger, другий – це черга. Exchanger займається тим, що він приймає меседжі, черга – те, що дозволяє підписатися і отримувати. Ми зараз не будемо розглядати, як це все працює під капотом, у нього які комбінації є, про це є купа документації, і вже у нас був такий доклад один. Зараз я тільки скажу, що у нас є Exchanger, Exchanger якраз займається роутингом, вони розподіляють меседжі по системі. І в коробці у нас є чотири типи
цих роутів. Фанаут, Директ, Топік і Хедер. Фанаут перший в документації, часу у нас немає, він дуже простий, як мило. Ну і чому ні? Чому ні? Ну от поэтому. Возьмем, например, какой-то сервис, который занимается только менеджментом юзеров, работает только с юзерами. Мы, в принципе, знали, что Фанаут шлет абсолютно все, но хотелось бы, чтобы сервис юзеров получал сообщение, которое связано только с юзерами. Сталкиваемся с ситуацией, когда сыпется туда абсолютно все, у нас сыпятся эксепшены, падают ошибки, и нам очень тяжело понять, что же происходит. Это ключевая вещь, но также мы столкнулись с тем, что команды у нас абсолютно разные, команд много, и каждый делает какую-то свою фичу и сразу пишет в свою очередь, никак не коммуницируя с нами, не общаясь на том, как они должны выглядеть, какого-то единого стиля тоже не было, и мы просто запутались в том, что же творится. Напевно, це був один із моїх косяків, те, що я не зміг систематизувати всі команди, я це розумію прекрасно і зараз, тому що ми зараз стикаємося з тими самими проблемами, але, повторюсь, e-government, правила працюють по-іншому, взагалі. Фанаут ми впровадили, він дійсно працював, він спрацював кілька місяців, але... RabbitMQ – це штука крутіша, ніж просто фанаут. Фанаут, якщо, щоб було всім зрозуміло, це коли хтось відправив меседж в шину, і абсолютно всі, хто підписаний на цю шину, отримують цей меседж. Потрібен він, не потрібен, абсолютно байдуже, вони цей меседж отримують. І вже самі вирішують, реагувати на нього чи не реагувати. Це фанаут. Ще раз повторюся, десь тут є кнопочка. Да. Значить, є той, хто шле повідомлення, він його шле в Exchanger, Exchanger його роутить якось в черги, і вже з черг консюмер забирає ці меседжі. Із перших двох, пам'ятаєте, фанаут і директ, вони фанаут все всім, директ конкретно комусь, тобто мікросервіс, який відправляє меседж, точно знає, хто його має отримати. Ну, це не зовсім крутий кейс. Тому ми зупинилися на двох, на третьому, четвертому, це Topic і Headers, але у Rabbit є ще одна прикольна штука, екшенджери теж можна між собою байдити. Ось тут ми вирішили одну величезну проблему. Тепер у кожної команди був свій екшендж, тобто кожна команда могла працювати з своїми меседжами ізольовано, умовно ізольована, да? Тобто, ну, вона не заважала іншим. У нас не було такого, що в шині шлють всі всім повідомлення. Є команда, яка досі працює з фанаутом в рамках свого екшенджа. Да? Тобто ми цих повідомлень не бачимо, і це дуже зручно. І друга штука, яка дуже прикольна, коли ми конектимо екшендж до екшенджа, це можливість зібрати меседжі, наприклад, для логінгу, да? Коли щось оновилось в системі, байдуже що. Що-небудь оновилося. Да? Ну, тобто ми можемо зібрати в одному місці все це. Як ми далі побачимо, не переживайте. Пам'ятаєте, да? Фанаут, Директ, Топік, Хедер. Ми прийшли читати документацію, розбиратися, експериментувати, робити тестові приклади, як же ж працює Топік. Топік доволі прикольна штука. Це, по суті, є строка, у якої розділена між собою спецсимволами. Вона дуже добре ложилась на наші бізнес-задачі, але проблема в тому, що якщо б ми ввели Топік, то мы столкнулись бы с тем, что, опять же, количество сообщений было бы примерно такое же, потому что мы бы писали все то же самое, только разделяли это бы не дефисами, либо нижним подчеркиванием, а точечками. И если сильно посмотреть вглубь, то Rabbit до текущей версии использовал очень сложную структуру данных для хранения и обработки топиков, и поэтому пропускная способность была довольно низка. Поэтому мы пошли смотреть дальше. Нарешті ми підійшли до якоїсь фінішу першої сторінки документації Rabbit'а і прийшли до того, що є четвертий дуже прикольний екшендж. Екшендж називався Headers. Що він реалізує? Якщо топіки орієнтуються на так званий RouteKey, тобто це така маска, по якому можна розібрати, по якому екшенджер визначає, куди меседж відправити, в яку чергу або в який інший екшендж, то в ситуації з хедерами він працює трошки інакше. RouteKey не використовується, але до кожного меседжа додається хедер. Хедер – це просто масив певних ключ value. Доволі все просто. Ось ця справа, я не знаю, чи видно там, у вас монітори є, так?
Ця справа – це приклад байндингу із того прикладу, який ми зараз будемо сьогодні демонструвати, в якому ви також пограєтеся ним. Це, дивіться, є хедери, два хедери наших кастомних, ви можете хедерів робити скільки вам заманеться, і роутинг будувати як на базі всіх хедерів, так і на частково, на якихось окремо взятих. Ось в даному випадку є роутинг, який говорить про те, що з Exchange General в дану чергу, це для черги, роутинг, попадуть лише меседжі, у яких хедер resource question, спікер Богдан, і вони мають співпадати обидва. І так само в цю ж чергу попадуть всі меседжі, у яких header question, спікери обоє, так само співпадати мають обоє. І ми подумали і прийшли до такої структури, яка отвечала би за ресурс, action, і в дальнейшем здесь появится возможний контекст. Это довольно очевидно, очень прикольно ложиться на бизнес, на решать бизнес-задачи. Давайте рассмотрим, например, тот же самый user management. У нас есть ресурс, это user, он, у него есть action, например, он обновился, он зарегистрировался, он был нанят на работу. Но есть нюанс. Например, если жизненный цикл какого-то процесса идет довольно долго, и либо состоит из нескольких этапов, то мы никогда не знаем, на каком этапе могло что-то пойти не так, как нам залогировать то, что пошло не так, и что бы мы могли с этим сделать. Поэтому был введен так называемый контекст. Это не обязательно, а опциональное поле, в котором мы можем обычно добавлять какую-то метаинформацию, с помощью которой мы могли бы отлавливать какие-то ивенты. Например, вверху у нас получается... Есть юзер, это ресурс, это юзер, его действие, это он обновился, и контекст, это, например, на шаге третьем он завалился, и мы отправляем именно это сообщение в логер. Это позволяет нам это все трекать. Но как бы чего-то нам не хватало. Насправді, якщо взяти так в цілому, я скоріше підприємець, ніж програміст. Мислення, да, можемо так говорити. І коли ми обговорювали схему ресурс action контекст, це просто хедери, три хедера, які ми хотіли додати до меседжа. Стало трошки зрозуміліше, що action не зовсім точно описує все, що може відбутися в нашій системі. Тому що, ну, якщо ми будемо оперувати лише часом, да, тобто updated, updating, так, і так далі, то кількість оцих станів у нас, ну, м'яко кажучи, буде не вистачати. Ще раз. У нас є процеси, які відбуваються впродовж тижнів. Да? Тобто у них є кількість стейтів цього процесу, багато. Людина там має піти в якесь віконце, підписати якісь папери. Це все стейт процесу, він рухається, рухається, рухається. Ці меседжі мають якимсь чином працювати. І тому ми доволі швидко прийшли до такої структури, що у нас є ресурс, є процес, стан процесу. І Богдан мене вмовив все-таки, що нам потрібен контекст. Дякую тобі, тому що це нас дуже сильно виручає зараз. Контекст – це хедер. Тобто ми прийшли до того, що у нас в системі всі меседжі ходять з трьома або чотирма або більше хедерами. Три з яких обов'язкові. Ну як обов'язкові? Якщо ви просто відправите без цих хедерів, то меседж нікуди не прийде. Exchange роутинг налаштований таким чином, що вони просто десь загубляться в системі. Приклади таких меседжів, да? Наприклад, user update startup, ну, почалося оновлення юзера. Воно може тривати кілька певний час, тому що знову ж таки це держреєстри і працюють вони неочікувано. Ми можемо додавати контекст, наприклад, що у нас у юзера оновилося конкретно e-mail. Для чого це потрібно? Ми можемо підписатися на цей івент і хочемо, наприклад, якщо у юзера оновився e-mail, запустити якийсь інший процес. Будь-яке інше оновлення нас не цікавить, тільки e-mail, наприклад, e-mail validation, да? Тобто перевірити якийсь e-mail можна лише ось по такому меседжу. Коли юзер оновився в цілому, ну, нас це може не цікавити. І ще один кейс, як я вже казав, підписуватися можна в хедер-системі, в хедер-структурі, ми можемо підписатися лише на два хедера. Нас не цікавить, який ресурс. Нас цікавить, що щось в системі закінчило оновлюватись. Для логера, для якихось інформаційних повідомлень і так далі, і так далі. Тобто ми можемо працювати в даному випадку достатньо гнучко. І ще один прикол, то що чим хедери крутіші топіків, у вас немає ніяких конвенцій і обов'язковостей в послідовності. Тобто ви можете написати ресурс процес стейт,
можемо написати процес ресурс стейт, тобто послідовність кедерів нікого не хвилює, вони просто окремо взятими масивами. Тобто менше конвенцій, менше бардаку з неймінгом, який у нас відбувся на самому старту. Тепер, напевно, щось таке, типу, гри, цікаве щось, можливо. Живе демо. Чудово спілкувалися з організатором, каже, якщо піде щось не так, да? Ну, сподіваюся, що піде все так, але попробуємо спочатку розібратися, що це буде за демо. Значить, всі меседжі, які ви зараз зможете відправити, хто захоче, будуть попадати в екшенджер, який називається General. У нас створено три черги. Одна черга підписана на такі хедери. Спікер Сергій, питання, ресурс Сергій, це я, там, це там. Відповідно, тут у нас іде питання до Богдана. Ви можете відправити питання одразу обом. І якщо ви відправите питання в нікуди, воно в Rabbit перекочує в Exchanger Space і потім в чергу Space. Ви в адмінці Rabbit зараз теж зможете побачити, що ці черги будуть, сподіваюся, завжди пустими, тому що ми на них засабскрайбились з Богданом, будемо бачити ваші меседжі, а ця черга буде завжди поповнюватися всіми меседжами, які ви відправили в нікуди. І вони там будуть триматися ребітом, поки хто-небудь не підпишеться їх там позабирати. Тепер трошки все-таки Ruby. Ми на Ruby, а не на сервіс-басі. Як це реалізовується? Реалізовується все дуже просто. Ось це приклад класу. Він, ну, у нас в системі він трошки складніший, але це так, щоб в слайд влізло. По суті, нічого складного немає. Є гембані, який вам дозволяє публікувати ваші меседжі. Є гем Snickers, це навіть не просто гем, це фреймворк, який дозволяє робити вокери, які будуть слідкувати, ну, підписуватися на черги і виконувати якісь дії. Все достатньо непогано документовано. Ось цей клас, по суті, що робить? Він, по суті, публікує меседж з певними хедерами і з певним пейлодом. Все. Да. Данный кусок кода просто демонстрирует роутинг, который мы можем насетапить. Код довольно универсальный, поэтому мы его оформляем, если нам надо, это в рейк-таски, записываем его во все наши сервисы и там это используем. Можно посмотреть немного поближе на выделенный код. Это единственное, что есть для того, чтобы просто куда-то забиндиться, в данном конкретном случае на такого спикера или на всех. И это весь сложный код. А, да. И у нас сразу же становится вопрос. Это все круто работает, когда у нас есть асинхронный режим работы. А что же делать, когда мы сталкиваемся с тем, что один сервис должен продолжить работу после того, как закончил работу предыдущий сервис? То есть, по сути, нам надо вернуться в синхронный режим работы. И мы долго думали. Кто-нибудь в зале знает, ну, имеет представление или работал с RPC? Кнопочку натисни. Ну, думаю, що з RPC так чи інакше, хоча б теоретично стикалися майже всі, бо хоча б що-небудь про це чули. Чи реалізовували, чи ні, думаю, що хтось-то якось тапалувався. В Ruby, наскільки я там знаю, є кілька способів реалізувати RPC, але у нас вже є Rabbit. І чому б не використати Rabbit для того, щоб виконати, ну, реалізувати RPC на базі Rabbit? І це є також непогано продокументовано в документації, є по цьому розділ. Принцип роботи примітивно простий насправді. Коли сервер хоче зробити RPC виклик, що він робить? Він створює, по-перше, унікальну чергу, підписується на неї, це для callback, тобто щоб отримати результат. Далі він відправляє в Exchanger повідомлення, в якому вказує два ключових поля. Перше – це черга, в якій він очікує відповідь. А друге – це певний ідентифікатор, ну, він, ID до рівня 1, немає значення. Ви маєте якось якийсь унікальний ідентифікатор, який для чого потрібен трошки далі. Виконавець, да? Remote-виконавець, він отримує цей меседж з черги. Стандартним для Rabbit способом, щось там займається цим якийсь час, причому це немає обмеження, наприклад,
тайм-ауту у нас не виникає такої проблеми, да, тому що він може займатися цим скільки завгодно. І потім на базі ось цього параметра, куди треба відповісти, плює меседж в шину відповідно директом. Пам'ятаєте, да, про роутинг директ, коли він точно знає, кому має дійти цей меседж. Він публікує цей меседж, там же передає цей ідентифікатор. Все це вертається в сервер через якийсь час, коли задача завершилась. Сервер, як ми розуміємо, може відправити кілька меседжів паралельно. Да? Ну, тобто у нього може бути ситуація, коли нам треба обробити синхронно кілька задач. Ось цей ідентифікатор якраз і ідентифікує, ну, який із цих меседжів зараз пішов і яка відповідь до якого меседжа прилетіла. Ось тут цей ідентифікатор якраз ідентифікує. Наприклад, якщо ми говоримо про там оновлення юзерів, сьогодні приклади user management, да? То це може бути просто user ID, в якому буде зрозуміло, що юзер з таким ідентифікатором, ну, закінчила якась робота. Імпортуватися щось там, чи експортуватися, чи e-mail їм там пішов, чи буде на що. Власне, ось так працює RPC, ми його зараз використовуємо. Є з цим деякі нюанси, але вони всі рядові і достатньо нескладно вирішуються. Замечание, очередь должна быть эксклюзивной, это довольно да. существенная вещь. У Revit є режим эксклюзивної черги. Що таке ексклюзивна черга? Якщо я створюю чергу з флагом «Ексклюзивна», більше ніякий сабскрайбер на неї не може підписатися. Тобто тільки я отримую цю відповідь. Да, дякую. Тепер демо. Як буде працювати демо? У вас зараз будуть дві лінки. Ви можете по одній з них відкрити телеграм-бота, по іншій з них відкрити адмінку RabbitMQ. Це просто для того, щоб ви щось бачили. А в телеграм-боті ви можете задавати нам питання. Зараз ми збираємо, переключимося в режим того, щоб бачити, що ви там пишете. Звичайно, це не відміняє можливість задавати його голосом, кому лінки писати, да, в телеграмі, але якщо ви хочете поекспериментувати, welcome. Телеграм-бот вам покаже, який меседж відправляє. В адмінці ви зможете подивитися, що відбувається в кожному з екшенджерів, що відбувається в черзі. І, власне, давайте пробувати. Нам треба буквально 30 секунд для того, щоб переключитися. Погодіть, зараз все хоч просканірую. А, ну да. Можна вже, ні? Один пароль, скажи. Guest. iHub.world. Все, може перемикатися? Всі бажаючі, да, відкрити? А от і нет. А от і невест гест. Ну, нарешті щось пішло не так. Ну, давайте спробуємо поки що просто телеграму, а потім я вам покажу адмінку ще окремо. Да? Щоб обід, давайте в процесі обіду я доб'ю, подивлюся, чому адмінка не прийшла. Так, я згоден, смайлік відповідний. Що зараз відбувається? Якщо ви бачите, телеграм вам пише, який меседж, з якими хедерами він відправляє. Так? Цей меседж відправляється, як я вже казав, в... А, я ж можу переключити вам. Цей меседж відправляється в Exchange General. Працює. Працює, так? Да? Ну, з яким-то лагом. Ну, так, а як без цього? Баунс по Wi-Fi, баунс по сети, потім баунс опять по Wi-Fi. Там, бачите, в фоні є та схемка. Схемка демо, і ви можете побачити, що ви зараз робите. Коли ви пишете телеграму меседж, він попадає ось в цей General. В залежності від того, які хедери відправляються, вони попадають в чергу. Зараз у нас з Богданом запущені два клієнти, які підписані відповідно на одну і на іншу чергу.
І ви бачите результати того, що тут відбувається. Коли зараз в процесі обіду я подивлюсь, що там не так з адмінкою Ребіта, ви зможете зайти і побалуватися ще з тим, що відбувається, ну, що відбувається в Ребіті.